Тетяна Гервасєва – бібліотекар за фахом і за покликанням. Більше 10 років працює в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Щаслива, що її професія пов'язана з книгами і читанням, без якого не уявляє свого життя. Із улюбленого твори Джейн Остін. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Як завжди приємно вас бачити і бачити із виданнями. Тож вони сьогодні такі значні, нормальні, так на літо, так? Нормальні, так, згодна з вами. Доброго ранку, також рада вас бачити, рада вітати вас влітку. І переходимо до літнього читання. Так? Давай. Найперше, і це моя, скажімо так, слабкість, не могла я не взяти до уваги наших малюків, маленьких читачів. Ось звертаю вашу увагу на книжку «Кухня пані Вишеньки». Так. Мені вже подобається ця назва. Я показую цю книжку. Подивіться, яка неймовірна краса. Так, це дитяча література від славнозвісної американки Сильвії Плат. Відомо, що вона прожила не дуже довге життя, але не були діточки. І я, напевно, думаю, що саме для них, для доньки і для сина, вона написала цю чудову історію. Якщо ви її відкриєте, Таню, зараз, то ви побачите, які зараз там неймовірні. Я хочу показати нашим глядачам ось самообгортну. Так, ну, це неймовірні ілюстрації, дуже гарні. Історія така, що жили-були пані і пан Вишеньки, були вони круглолиці і рум'яні, і все в них було до ладу. Чудовий будинок, чудова кухня, на якій постійно щось смажилося, пеклося. І ось одного дня, ось подивіться, пан Вишенька і пані Вишенька. Ну, виглядають як люди, я думав, Вишеньки, справді. Ні, це просто прізвище, це таке прізвище у них, таке, знаєте, дуже фруктове, ягідне, скажімо. Ось, і одного дня у них на кухні почалося дещо неймовірне. Наприклад, праска захотіла пекти вафлі, а холодильник захотів, здається, там сливові пиріжки спекти. Звична справа. Звична справа, яка призвела до певного гармидеру і безладу. І от саме цей момент, ну, це ще все ще у них в ідеалі. Бачите, все прекрасно, так, там пиріжечки, теж там хоче. А от зараз ви ще пару сторіночок перегорнете і ще. Так, це вже забагато, напевно. Це ти момент... швидко читаєш. Ну, дуже швидко, так. Поспішайте. Ну, я думаю, що давайте не будемо спойлерити. Так, спеціально не покажемо цей момент, так, коли там починається на кухні безлад. І кожен бажаючий може взяти цю книжечку, чи у нас в бібліотеці, я чи придбати в книгарні, і прочитати, що сталося на кухні пані Вишеньки, і як, власне, ця історія владналася. Чи повернулися міксери, праски, там, пралки до своїх звичних справ, чи все так, знаєте, і пішло все у них шкереберть. Так, ви так історію... можете заінтригувати, мені тепер дуже цікаво, я після ефіру буду читати до кінця цю книжку. Я дуже рада, що навіть вас, дорослого читача, так, я зацікавила дитячою книжечкою. Ну, бо мені просто здається, що це така цікава якась алегорія про те, що треба займатися своєю справою, мені тепер цікаво... Ви зріть прямо в корінь. О, бачите. точно, згодна з вами. Ось, будь ласка, кухня пані Вишеньки для всіх маленьких і дорослих. Так, і дорослих. Так, ще так. Переходимо до другої книжечки. Так. Будь ласка, лялька. Подивіться на цю книжку. А її назва. Ага, подобається. Класно, так. Подобається. Так, я з вами згодна. Вона мені також сподобалась і на дотик, і на запах. Я люблю, як пахнуть книжки, особливо це нові. Ось це коротка проза. Тут короткі оповідання від українських письменників. Угу. Оповідання про дитинство. І всі вони об'єднані однією темою – улюблена лялька, улюблена іграшка. Угу. Тому що у кожного вони ж різні. Хтось грався ляльками, хтось там іще чимось грався. І ось українські письменники, точніше письменниці, і до їхнього гурту доєднався один чоловік, вони розповідають про своє дитинство, про свої улюблені іграшки. І що цікаво, що, здається, тут Іван Андрусяк доповнився жіноче товариство, він розповідав про свою іграшку, це була лялька. Так, вона була дуже велика, і він її страшно боявся. Можливо, улюблена іграшка, і він її страшно боявся. Ну, скоріше, не улюблена, але така, знаєте, яка запам'яталася на все життя. Тому що запам'ятовується щось або дуже класне, або не зовсім таке класне. Будь-які емоції, скажімо. Будь-які емоції. Тому емоція була настільки яскрава, настільки ось запам'яталася письменнику, що він цю ляльку
пам'ятає вже в дорослому віці і каже, що вона була величезна, він її страхався, і стояла вона на креденсі. І це слово креденс мене так зачепило, я думаю, що ж таке креденс і де ця стояла лялька. Виявляється, що це кухонний буфет. Тобто десь там мама цю ляльку водрузила на цей буфет, а маленький хлопчик ходив і жахався. То читайте разом з дітками, подивіться. Трохи показую зміст, скільки тут історії. Ну, я думаю, з дітками дуже цікаво дізнатися і їх навіть попитати, їх улюблені іграшки. Мені здається, що дітям навпаки буде дуже цікаво дізнатися, чим гралися батьки в дитинстві. Тут історія досить з різних, скажімо, поколінь, можливо, тут є історія, чим гралася і бабуся в дитинстві. Ну, якраз дізнатися про такі от речі, щоб не лякати власних дітей якимись страшними іграшками. Можна тому. Можна і так. До речі, у мене вдома теж є така лялька, яку боїться мій чоловік. Донька не боїться, а мій чоловік говорить, так, поверніть її, так, десь туди. Так що не таке обличчя. Так що так, такі історії. Лялька – це для родинного читання. І ще раз запрошую всіх взяти цю книжечку ввечері разом з дітками прочитати і, знаєте, провести якісь паралелі між дитинством. Тобто, влітку дуже багато вільного часу, я думаю, провести його за читанням книги і цікаво, і це дуже круто. Так, ну і, знову ж таки, коротка проза. Знаєте, на один вечір одне оповідання, скільки там вечорів і прочитали. Так, тепер переходимо до серйозної теми, до фінансової грамотності. Так, так. Будь ласка, візьміть в ручки цю книжку і покажіть її глядачам. Дивіться, під заголовочок «Дітям про бізнес». Бодо Шефер – це ім'я відоме досить. Це відомий німецький бізнесмен, літератор, а крім цього він дуже ефективний фінансовий консультант. І ось він консультував індивідуально, а потім вирішив, я напишу книжку для дітей, тому що він каже, що великі справи треба почитати з малого. І от він почав з малюків. Це книжка «Пес на ім'я Мані» або «Абетка грошей». І так, історія проста, досить проста. Дівчинка Кіра знаходить пса лабрадора білого і рятує його. Рятує він бездомний, там, здається, у нього ж якісь там проблеми були зі здоров'ям, вона його рятує, бере свою родину, а пес виявляється, його звати Мані. Мані, ми знаємо, так, що це з англійської, це гроші. Ось, і він виявляється, що він не просто вміє говорити, це такий цікавий пес, а він іще попереднього господар був фінансовим якимось там варатілий, скажімо. Так. І ось цей пес наслухався свого господаря і зараз роздає всім поради. І ось він допомагає Кірі здобути основні, скажімо, питання фінансової грамотності, допомагає її батькам, які, скажімо, мають проблеми з кредитами. Коротше, вибачте, він рятує всіх, скажімо так, цей пес на ім'я Мані. Я почала читати цю книжечку вчора, і я думаю, що корисно навіть дорослим почитати, тому що така абетка грошей, знаєте, в моєму дитинстві таких книжок не було. Я би надолужила, почитала. А дітям, підліткам особливо, взагалі раджу, тому що влітку діти набувають певної самостійності. Ми їх десь, так, на канікули, до бабусі. І кожному даємо кишенькові гроші. І ось цього, власне, можна і почати. З якої суми кишенькових грошей і як їх потратити. Чи одразу, чи частинками, чи з користю, чи не зовсім. Так що читайте, вчіться у пса на ім'я Мані. І дуже повчальна історія. До речі, тут я подивилась, і дуже такий зручний, ну, є ілюстрування, ілюстрації є, тобто і цікаво, і корисно, то того ж, я думаю, у нас час, а це дуже необхідно, фінансова грамотність. Бо насправді немає якогось часу, коли ми вчимося цим штукам, тому що ми діти-діти, а потім раз і дорослі, і вже маємо якось формувати власні бюджети, тому насправді фінансової грамотності вчитися треба. Мені ще алюзія, собака, яка наслухалася свого хазяїна, дає всім поради. Ну, у нас зараз дуже багато різноманітних консультантів, які розбираються, не розбираються, але консультують. Мені ще й така аналогія прийшла до думки. І мені також це сподобалося. Ну, історія взагалі цікава і викладено легко, зрозуміло, так що мастріт. Взагалі. Так, наступна книжечка «Диво». Так. Це світовий бестселер. Це світовий бестселер. Американка Рейчел Паласіо написала книжку, яка одразу ж стала відомою на всьому світі. Потім вона була екранізована, але спочатку про книжку. І так, історія, можливо, я вже не відкриваю Америку, і для вас, і для наших глядачів історія відома. Хлопчик народжується з вродженою генетичною, скажімо, хворобою. У нього немає обличчя. Він до своїх 10 років переживає 27 операцій. Як
якось там йому лікарі допомагають. Він весь цей час живе. У нього любляча родина, мама, тато, старша сестричка. Йому виповнюється 10 і він має піти до школи, звичайно, школи. І от що відбувається з цією дитиною в школі, як його сприймає колектив, як його сприймають дорослі. Він відчуває себе абсолютно звичайним. Він каже, я незвичайний тільки тому, що ви вважаєте мене таким. І ось історія 10-річного хлопчика. Історія його соціалізації, адаптації, тих людей, які навколо нього, тому що він також всіх змінює. Не тільки він, знаєте, переходить деякі трансформації, а і діти, які навколо нього, і вчителі також. Дуже цікава історія. Є фільм, досить відомий фільм, але все-таки книга, вона класна, вона така світла, оптимістична і взагалі хочеться вірити в дива. Угу. Так, і давайте швиденько останнє у нас і така, знаєте, найбільша книга, найбільша, але книга, давайте так. Швиденько так. Я швидко її представимо. Не дивіться, що вона така грубезна. Насправді це когось, просто, можливо, і лякає просто. Можливо, лякає. Ви знаєте, я також довго за неї не бралася, хоч мені рекомендували. І так, швейцарець, дуже молодий, Жоель Дікер, написав цю, це його друга книжка, написав цю неймовірну історію. Детектив, історія забороненого кохання, розслідування. Ну, чого там тільки немає, розумієте, дуже цікаво. Не дивіться, що вона грубезна, це історія на буквально на вихідні. Угу. Так що, можливо, десь від вирушаючи в маску, можна за вихідні подолати. Можна, так? Якщо ви її відкрите, ви побачите, що там, знаєте, не такий дуже щільний текст. Угу. Не на, та, все так відділено. То вона просто так розтягнуто. Розтягнуто, але історія настільки цікава. Я, наприклад, зараз її читаю, і я з нетерпінням хочу дізнатися, чим же закінчилася насправді справа Гаррі Квеберта. Так, мені здається, думаю, що будь-яка книжка дає Гаррі, це вже, ну, тобто... Це вже успіх. Так, половина успіху. Дякуємо вам, що завітали за цю добірку. Я думаю, дуже корисно було для наших глядачів. Тетяна Гервасьова, бібліотекарка, була сьогодні у нас в гостях.